Вітаю вас на Інтері. Ви дивитеся новини. Я Ольга Торнер. Добрий день. Сьогодні день пам'яті жертв Батуринської трагедії. 310 років тому московське військо повністю знищило тодішню гетьманську столицю. Так цар Петро І помстився Іванові Мазепі за дружбу зі шведським королем. Царські війська вирізали усіх містян, незалежно від віку і статі. Докладніше про трагічну сторінку української історії розкаже Катерина Сривкова. Нині Батурин – невеличке містечко із населенням близько 2,5 тисяч. Та 3 століття тому тут була квітуча гетьманська столиця. І нею Батурин залишався впродовж 53 років. Найдовше тут гетьманував Іван Мазепа, аж поки 310 років тому місто не потонуло у крові. Прострелені підліткові черепи, порубані жіночі голови. Ось це все жертви подій 708 року. Дуже багато кісток обпалених, як говорить літопис, коли вогонь обійшов від міста, скриті пострадали. У ході Північної війни Мазепа, який прагнув самостійності для України, вирішив укласти альянс із шведським королем Карлом XII. Він залишив укріплений Батурин і вирушив на зустріч із новим союзником. Про це дізнався Петро І і віддав наказ своїм військам йти добувати Батурин, у якому однодумці Мазепи засіли. Сюди підійшли більше 20 тисяч драгунів під командуванням Олександра Меншикова. Російські солдати вирізали усіх мешканців міста. Схиляється до думки в межах 10-14 тисяч чоловік. Із них козаків близько 5-7 тисяч і решта – це мирні жителі. В російській радянській історіографії була офіційна думка, що в Батурині загинуло не більше 3 тисяч чоловік, купка зрадників, які підтримали Івана Мазепу. Є версія української імміграції. Вони вважали, що більше 20 тисяч тут загинуло козаків і оборонців. Докази масового вбивства невинних беззаперечні. Археологи знаходять такі поховання по всьому місту, не тільки на цвинтарях. Фрагмент дзвону, дитячі іграшки, свистунці, кухлик, фрагменти посуду, кахлів. І вони є прямим свідченням, що місто було повністю знищено. Дитячі іграшки – це ті речі, які робили самі дітки руками, тобто майбутні гончарі. І вони не встигли ними дограти, адже їх було вбито. Цю іконку знайшли у могилі жінки із розколотим черепом. Зображення настільки обгоріло, що його ледь можна розібрати. Саме ця знахідка стала символом Батуринської трагедії. Цю ікону взяли за прототип зображення на пам'ятному хресті. Насправді ми пам'ятаємо про Батурин щодня, ми тут живемо. У самому Батурині пам'ять жертв трагедії традиційно вшановують 13 листопада за календарем 1708 року. Катерина Сривкова, Андрій Ярковий, новини телеканал Інтер. До подій на Сході. Один український військовий загинув минулої доби, на фронті двоє поранені. У штабі операції об'єднаних сил повідомили, бойовики 20 разів обстрілювали українські позиції на Донбасі. Тричі накрили вогнем вже сьогодні. Російсько-окупаційні війська гатили поблизу станиці Луганської, Золотого, Зайцевого, Авдіївки, Водяного та Лебединського. Застосовував противник і озброєння, заборонене Мінськими домовленостями. У районі Чермалика використав міномети калібру 82 мм та великокаліберні кулемети. Найбільшу вогневу активність окупанти виявили на Маріупольському напрямку. За повідомленням розвідки, 2 бойовиків російсько-окупаційних військ знищено та ще 4 поранено. У відповідь на використання ворогом заборонених калібрів українським захисникам доводиться застосовувати зброю. Докладніше про ситуацію дивіться далі. В районі наших позицій під Горлівкою фіксували ворожий обстріл з міномета. За характером вибухів бійці констатують – 120-й заборонений калібр. А все, що угодно працює. Починаю від 5,45, закінчую тяжкою артилерією. Так що тут мінські договоренності тільки ми соблюдаємо. Остальне все на бумагах. Інтервали ворожих обстрілів різняться. Окупанти використовують недозволений калібр при інтенсивному намаганні поцілити в українських солдатів. Наші впевнені, з того боку відбулася ротація російських кадровиків. Некоторі заїжджають, починають більш активно вести вогонь. Ну все, ми стоїмо на вершині, нам проще, їм складніше по нам попасти. Все пролітає в основному мимо. Умови бойових дій під Горлівкою дуже специфічні. Тут відкритий степ, дуже великі дистанції між ворогуючими сторонами. Тому кожна лісопосадка тут стає фортецею справжньою для українських бійців. На цій ділянці противник провокативно застосував атаку бронетранспортером. Виїжджав БТР і постійно були простріли по нас. Тобто вони провокували нас на відкриття вогню. Ну,
прийняли таке рішення, що на провокації не піддамусь. Наші офіцери в цих траншеях впевнені, все знімалось на камеру з їхнього боку для фіксації порушення, нібито українцями, режиму тиші. Щоденні простріли лінії нашої оборони з крупнокаліберного пулемета, одиночними. Там, в принципі, преслідується кілька цілей, як виявити наші вогневі средства і точки, так і створення некого психологічного давлення. Тимчасово окупована Горлівка стратегічно розташована у напівкільці об'єднаних сил. Це і дратує агресорів. Наші бійці у степу під Горлівкою запевняють, виснажлива тактика противника марна. Тут стоять досвідчені бійці, більшість з них мають глибоку мотивацію перемагати та чималий воєнний досвід від початку бойових дій на Донбасі. Геннадій Вівденко, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк, телеканал «Інтер» із Донецької області. Німеччина та Франція покладають відповідальність за знищення безпілотника місії ОБСЄ на Росію і підконтрольних їй бойовиків. Таку заяву опублікувало МЗС Німеччини спільно з офіційним Парижем. Країни рішуче засуджують збиття безпілотника місії 27 жовтня поблизу Нижньокринська. Зібрані докази свідчать, обстріл і знищення літального апарата сталися з вини Москви. Цей серйозний інцидент порушує мандат місії ОБСЄ, ухвалений усіма державами-учасницями. Німеччина і Франція наголошують, винуватці мають бути притягнуті до відповідальності. Псевдополіцейських, які готували розбійний напад, затримали на Волині. Для цього, як з'ясували оперативники внутрішньої безпеки, зловмисники переодягнулися в поліцейські однострої. Бандитами виявилися уродженці Черкащини. Їхньою мішенню був 52-річний житель Ковеля, який займався купівлею-продажем елітних автівок. Готуючись до злочину, грабіжники запаслися зброєю, автівкою з іноземною реєстрацією, а також проблисковим маячком і гучномовцем. Затримали нападників, коли ті зупинили машину підприємця, вимагали гроші та погрожували йому зброєю. І від сьогодні в Україні набув чинності закон, який передбачає кару за незаконне використання поліцейської атрибутики. Напередодні документ опублікували в офіційному парламентському виданні «Голос України», хоча фактично штрафні санкції почнуть діяти через півроку. Штрафуватимуть за незаконне використання форми жетона чи іншої символіки поліції. Розмір стягнення коливатиметься від 17 до 34 тисяч гривень, а для юридичних осіб – до 50. У морози без даху над головою – так готуються зустріти зиму мешканці багатоповерхівки на Черкащині. Покрівля їхнього будинку обвалилася ще наприкінці квітня. Місто ремонтувати її відмовилося. А зробити це самотужки люди не в змозі. У проблемі розбирався Станіслав Кухарчук. В'їзду тальне, немов ворота у зону бойових дій. Ще з окружної привітне і затишне місто зустрічає розваленою покрівлею он тієї п'ятиповерхівки. Дах обвалився ще навесні цього року, але з тих пір його так ніхто і не відновив. Ось такий вигляд п'ятиповерхівка мала одразу після руйнування. Плити покрівлі роздавили технічний поверх. Мешканців верхніх площадок міська влада одразу відселила. Планували почати відновлювальні роботи. Однак відтоді тут нічого не змінилося. Лише жителі повернулися до своїх осель. Якщо тільки наступлять морози, значить внаслідок перепадів температури, мінусових температур, наружна стіна почне продовжувати руйнуватися. Не менше проблеми із частково вцілілою опорною стіною технічного поверху, яка може обвалитися будь-якої миті. Коли ці плити поїхали туди, ті видавили стіну туди, на ту сторону, а ці, звісно, цю стіну сюди давлять. І в будь-який час, в будь-яку минуту може завалитися оця вся сторона. І така ситуація майже в усьому будинку. Причина руйнації – неякісне будівництво. Цементу практично немає, розтвор дуже слабий. Пожалуйста. Будинок зводили як кооперативний ще у 80-ті за гроші мешканців. Місто ж ремонтувати своїм коштом не може. Потрібно понад 4 мільйони гривень. Голова ОСББ у розпачі. Розраховували на приватного інвестора. Однак і він відмовився. Вони мали в нас розташувати сонячні ж батареї на даху на 49 років. Ми з ними мали заключити договір.
І вони їм зараз це невигідно вже виходить. Міські чиновники кажуть, хочуть допомогти жильцям. Та навіть якщо б знайшли для цього законодавчі можливості, місцевий бюджет таких витрат не потягне. А от просити допомоги в районі чи області не дозволяє висновок комісії з надзвичайних ситуацій. Те, що цю надзвичайну ситуацію визнали як об'єктовою, обмежує нашу можливість залучати інші бюджети, такі як районний і обласний. Щоб не зустріти зиму без даху, чиновники радять мешканцям перенаправити кошти ОСББ і міські гроші для проєктної документації на зведення хоча б тимчасової покрівлі. Її орієнтовна вартість майже 400 тисяч гривень. Однак навіть у такому випадку людям не вистачає як мінімум третини суми. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. Напади на правоохоронців, підпалення автомобілів та смітники – так у Франції відсвяткували Геловін. Погроми і заворушення сталися, зокрема, в Ліоні, Тулузі, Рене і Нанті. Їхні учасники влаштували безлад та агресивно поводилися з поліцейськими. Під час заворушень затримали понад сотню людей. Вгамовували бунтівників близько 15 тисяч правоохоронців. У Яванському морі триває пошук другого бортового самописця з пасажирського «Боїнга», що розбився у понеділок. Першу чорну скриньку дайвери знайшли напередодні. Пристрій серйозно пошкоджений. Достеменно невідомо, які дані він записував – технічні параметри польоту чи розмови пілотів. Лайнер належав бюджетній індонезійській авіакомпанії Lion Air. Усі 189 людей на борту загинули. На сьогодні вдалося ідентифікувати останки лише одного пасажира. Бразилія перенесе посольство в Ізраїлі до Єрусалима. Про це новообраний президент країни Жаїр Болсонару повідомив на своїй сторінці у Твіттері. У такий спосіб він вирішив засвідчити повагу до суверенності Ізраїлю. Про рішення перемістити амбасаду з Тель-Авіва Болсонару заявив іще під час виборчої кампанії. Бразилія стане третьою країною, яка перенесла дипломатичну установу до Єрусалима після США та Гватемали. Я не бачу нічого складного у перенесенні посольства до Ізраїлю. Це не питання життя і смерті. Ми з усією повагою ставимося до арабського світу. Бразилія – мирна країна, тож ми не хочемо створювати комусь проблеми. Ми прагнемо лише знайти мирний шлях залагодження конфлікту. Хакери виставили на продаж дані понад 250 тисяч користувачів Фейсбуку. Як повідомляє BBC, крадіжку організували російські кіберзлочинці. Вони збирали інформацію за допомогою розширення для браузерів, яке містило шкідливий код. Зловмисники стверджують, що в такий спосіб роздобули особисті дані 120 мільйонів користувачів. І один продають за 10 центів. Найбільше акаунтів поцуплено з України. Уперше за 12 років пасажирський літак із Греції прибув до Македонії. Ним прилетів і македонський віце-прем'єр-міністр. За його словами, авіасполучення – це символ нового стратегічного партнерства в регіоні. Нагадаю, польоти між країнами припинилися 2006 року. Македонія тоді назвала головний аеропорт у Скоп'є на честь Олександра Македонського, що обурило Грецію. Цього року на тлі покращення відносин між країнами назву летовища знову змінили на міжнародний аеропорт Скоп'є. На в'їзді до Європи туристів перевірятимуть на детекторі брехні. Запитання мандрівника ставитимуть роботи, оснащені спеціальною програмою. Наприклад, можуть поцікавитися, що лежить у валізі. При цьому програма проаналізує вираз обличчя людини. Якщо виникне підозра, туриста направлять до прикордонників. Цю систему тестуватимуть на кордонах Угорщини, Латвії і Греції півроку. У попередніх експериментах машина мала рацію у 76% випадків. Курс фотографії для незрячих діє у Києві. Люди з вадами зору мають змогу вивчати основи створення світлин під наглядом професіоналів. Як це відбувається, дізнавалася Іванна Ілліна. А от границя волосся і лиця. Починається і йде вдоль лиця. Світ на дотик Оксана пізнає з дитинства. Каже, нині розрізняє лише день та ніч. Втім, це не заважає дівчині щодня вчитись чогось нового. Так, з власної цікавості Оксана потрапила на проект, де незрячих навчають мистецтво фотографії та допомагають відчувати світлини.
Мені взагалі подобається, якщо чесно, фотографувати все, що пов'язане з будь-якою діяльністю. Воно мені в житті знадобиться. Мені буде цікаво порівняти, чи взагалі корисно, ну, чи це буде приносити якусь користь. Проект «Інклюзивна фотолабораторія» у Києві створили нещодавно двоє дівчат – Валерія та Марина. Ініціаторки кажуть, поки що курс складається із 5 занять, на яких учасники вивчають види та плани кадру. Методику розробляють самостійно. Взагалі наша методика полягає в тому, що ми фотографії, які роблять наші учасниці та учасники, переводимо в тактильні зображення дуже простим методом. Це така спеціальна фолія, на якій звичайна ручка залишає такий тактильно відчутний слід. І дуже ця фолія класно підходить для роботи з людьми, навіть з якимись залишковим зором, щоб розвивати їхні тактильні навики. Система роботи полягає в тому, що зрячий фотограф-професіонал допомагає незрячому. Налаштовує камеру, скеровує його дії та описує композицію, аби учаснику проєкту було легше зорієнтуватись. Таким чином, розповідають фотографи, вже після 4 занять учасники мають прогрес. Пам'ятаєш, де кнопка спуску? Вот, да. Так, давай, нажимай. Супер. Коли у нас були завдання з такими фігурками, які треба було відчувати на дотик, розпізнавати, і от спочатку там не виходило ні намалювати їх, ні розпізнавати, і потім потрошку-потрошку, і все починає виходити, починає вона відчувати і простір, і запам'ятовує, наприклад, скільки кроків треба відійти, щоб людина помістилася в об'єктиві. Курс триватиме ще місяць. Вже наприкінці листопада результати своєї роботи учасники демонструватимуть у малій галереї мистецького арсеналу для широкого загалу. Іванна Ілліна, Богдан Саврудський, новини, телеканал Інтер. Кінець місії. Космічний апарат ДАН перестав виходити на зв'язок. У НАСА вже 2 дні не отримують сигналів з автоматичної станції, що вивчала пояс астероїдів. Місію запустили 2007 року. Вона стежила за великим астероїдом Веста, потім за карликовою планетою Церера. На думку фахівців НАСА, в апарата закінчилося пальне гідразин. Невмируща класика. Через півстоліття після розпаду у легендарних «Бітлз» вийшов новий кліп на пісню «Glass Onion» – «Скляна цибулина». Ролик зібраний із рідкісних світлин учасників гурту на тлі анімованих елементів. Над кліпом працював британський художник Річард Гамільтон у тандемі з Полом Маккартні. Невдовзі бітломанів чекає ще один подарунок – перевидання білого альбому «Бітлз», що побачив світ 68-го року. Дивовижний порятунок. Американець стрибнув просто на спину китові, щоб допомогти йому виплутатися з мотузок. Усе сталося біля каліфорнійського узбережжя. Місцеві рибалки поверталися додому, коли помітили велетня, який хвостом зачепився за линву від бакена. Чоловіки викликали берегову охорону, але та приїхати не змогла. Тож рятувати кита довелося самотужки. У Норвегії винайшли спосіб вирощувати рибу на суходолі. Так зручніше, а головне – екологічніше. Чи смачніша вона? І як власники ферми дбають про природу? Розповість Анна Філь. Навіть у Норвегії, де рибний промисел – найпопулярніше заняття, рибна ферма на суші – дивина. Це підприємство єдине в країні. Технологію власники розробили самостійно і запатентували. У наземних резервуарах підтримують сталу температуру 9 градусів. Рибу вирощують 4-5 років. Цю систему ми розробили власноруч. Усередину постачається вода з Согнефьорду, найбільшої з затоків в країні. Набираємо її з глибини, тому що саме така потрібна палтусу. Похизуватися можуть не лише місцем розташування, а й екологічністю ферми. Зазвичай рибу вирощують у клітках, просто у морі. Але якщо це робити в промислових масштабах, природна екосистема страждатиме. Вода забруднюється через відходи кормів і хімікати, якими лікують рибу. На фермі ж встановили спеціальні механізми очищення для того, щоб з резервуарів воду відправляти назад у море. Також її насичують киснем і не використовують антибіотики. Ми хочемо, щоб наша ферма становила єдине ціле з довкіллям. Використовуємо природні матеріали, наприклад, каміння з місцевих гір, а також пластик, який можна переробляти. Намагаємося не шкодити природі. Екологічно чистий продукт користується попитом у місцевих ресторанах. Кухарі переконують, м'ясо палтуса стає смачнішим завдяки чистій воді й особливим умовам, у яких його вирощують.
Я помітив, що шеф-кухарі уважно ставляться до того, звідкіля їм привозять рибу. Ресторани теж хочуть використовувати продукти, вироблені екологічним шляхом. Таких постачальників небагато, але, думаю, ситуація незабаром зміниться. Власники ферми сподіваються, що колеги підхоплять їхню ініціативу і планують розбудовувати своє підприємство уже в наступному році. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. За рибу гроші і немалі. Тепер доведеться викласти охочим порибалити на зимувальних ямах. Сезонна заборона на вилов від 1 листопада діє по всій Україні. Чого коштуватиме браконьєрам закинута сітка чи динаміт і скільки доведеться віддати за червону книжну рибу? Дізналася Поліна Спасенко. Рухаємося до зимувальних ям. У київського рибоохоронного патруля гаряча пора. Риба залягає на зимівлю, а значить стає легкою здобиччю для браконьєрів. Грубі порушення це у нас із застосуванням заборонених знарядь, вибухових знарядь, отруйних речовин, електроструму, сітчастих знарядь лову. Якщо це сітка, масово знищується риба. А якщо драч, одну рибу може він підняти драчем, а іншу може пошкодити, порвати. І на рибі з'являються хвороби за того, що риба драна, і вона потім помирає. Хороший вилов на зимувальній ямі влетить у копійчину. Плітка – 85 гривень за хвіст щука, 340, сом обійдеться у 425 гривень, судак потягне більш як на пів тисячі. А найдорожчий вилов традиційно – червонокнижний. Стерлядь прісноводна, яка за один хвіст сума збитків 48 тисяч. Минулоріч рекордний штраф за незаконну риболовлю перевалив за 200 тисяч гривень. Браконьєра затримали на Канівському водосховищі. Той упіймав дві стерляді і понад тисячу штук плітки. Та затримати вдається не всіх. Коли бачать, що чи знають, що збитки будуть великі, тобто риби багато, починають тікати. У перший день заборони браконьєрів ми не зустріли. За дрібні порушення патрульні обмежуються попередженням. Добрий день! Щось ловиться? І у нас тільки порушники. П'ятикілометрова зона, тому здвигаємося вниз. Заборона на вилов на зимувальних ямах триватиме до квітня, а бум порушень інспектори очікують взимку, коли річки будуть сковані кригою. Поліна Спасенко, Вадим Ривун, новини, телеканал Інтер. У мене поки що все. Такими були головні події на цю годину. Наступний випуск новин о 17:40. Я бажаю вам вдалого завершення робочого тижня.